Головний тренер рівнян Олександр Бондар та основний воротар Ілля Бакінський поза грою. Обидва відбували дискваліфікацію після червоних карток у Харкові. Обов'язки головного у матчі проти Сокола виконував Павло Дармовіс, а місце у воротах зайняв Дмитро Дяченко. Це для нього другий вихід у сезоні зі старту. Трохи тисло і весь тиждень я думав про це. Я намагався викладатись наповно на тренуваннях. Не завжди виходило, але підійшов до гри у оптимальних кондиціях. До 6-ї хвилини команди створили по одному небезпечному моменту. Вдало зіграли голкіпери. Далі стало цікавіше. На 6-й хвилині «Сокіл» обрізався у захисті і відразу поплатився. Своїй колишній команді забив Олексій Федько. Відновив рівність Костянтин Абзалов уже через 5 хвилин. При рахунку 1-1 гольових моментів стало менше, а фолів та конфліктів більше. За 7 хвилин до кінця тайму «Сокіл» фолить в 6-те. Виконувати вердикт взявся Максим Малиновський, але пробив невдало. Далі гра вирівнялася і команди на перерву пішли за рівного рахунку. У нас в четвірках грають молоді виконавці і десь немає того спокою. В завершальній стадії у нас було безліч виходів і 2-1, і 3-1, і 3-2, де ми просто не могли розпорядитися, довести до логічного завершення атаку. Основні події розгорнулися у другому таймі. Рівняни на дальній стійці загубили Артура Подлюка і той на 27-й хвилині вивів «Сокіл» уперед. Рівняни зрівняли із пенальті. Костянтин Абзалов у воротарській завалив Сергія Кравчука, за що отримав першу жовту картку, а рівняни – право на шестиметровий. Його реалізував Михайло Волянюк. Рахунок 2-2 протримався 2 хвилини і гості знову вийшли уперед. Владислав Первєєв у 2 дотики залишив захист рівнян не при справах – 2-3. За кілька хвилин знову у центрі подій Сергій Кравчук. Проти нього не за правилами зіграв Олег Гуцуляк. 6-й фол гостей взявся пробивати Михайло Волянюк – 3-3. Рівнянам доводиться проявляти неабиякі зусилля у грі із останньою командою екстраліги. Це хороша команда, просто десь їм чуть-чуть не везе в певних там моментах, а команда рівня екстраліги. За 3 хвилини до кінця матчу арбітр вгледів гру рукою у Костянтина Абзалова. Для «Універсала» це друга жовта і вилучення, а для рівнян – право на 10-метровий та 2 хвилини гра у більшості. Стандарт не реалізував Михайло Волянюк, але рівняни використали кількісну більшість. Господарів вивів уперед Максим Малиновський – 4-3. Поступаючись, гості пішли грати із п'ятим польовим, втім за 30 секунд до кінця Андрій Хамдамов свалив на Олексію Федьку. Черговий стандарт реалізував Роман Горпинич, тим самим встановивши точний рахунок матчу – 5-3. Головний тренер «Сокола» у поразці команди звинуватив суддів. Дякую, але тільки не суддям, ви ж все бачили. Все, дякую, вибачте, до побачення. Михайло Волянюк у матчі оформив дубль. Він продовжує лідирувати у гонці бомбардирів, маючи за 16 матчів 18 забитих голів. Другий повноцінний матч за рівнян відіграв Дмитро Дяченко. Свою гру оцінюю непогано. Декілька справді хороших сейвів було. Загалом про гру хочу сказати, це гра для вболівальників. Недарма сьогодні у нас свято футзалу і такий яскравий футзал, думаю, всім сподобався. Плюс перемога, у всіх хороший настрій, я думаю, це чудово. Завдяки перемозі над «Соколом» і поразці харківського «Вівакапу» кардинал «Рівнестандарт» повертає собі 4-те місце у турнірній таблиці. У команди за 18 турів 22 очки. Далі у рівнян кубковий поєдинок проти Луцького «Люберта». Гра відбудеться на виїзді 15 січня. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV.